«Стоп Хабар». Акцію під такою назвою провели під стінами Коломийської міської ради. Організатор – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До них приєдналися «Батьківщина» та «Удар». Опозиціонери стверджують, Тарас Яворський та Юрій Процюк повинні негайно звільнити займані посади. До слова, останніх підозрюють у вимаганні хабара та розкраданні коштів при будівництві пам'ятника Іванові Франку. Деталі у сюжеті наших журналістів. Міська рада – не місце для хабарників, так стверджують організатори акції. Під стінами ратуші зібралися представники опозиційних фракцій – «Батьківщини», «Удару», «Фронту змін» та «Свободи». До слова, саме останні зібрали мітинг. Тому що справедливість є і за неї варто боротися, ми будемо боротися. Це лише початок. Акція, стверджують організатори, безстрокова. Від міського голови вимагають звільнення з посад першого заступника Тараса Яворського та головного архітектора міста Юрія Процюка. Недавно саме ці імена, стверджують опозиційні депутати, фігурували у корупційних скандалах. Ми не можемо терпіти і мовчати той факт про те, що посадовці, яких підозрюють у вчиненні злочинів, важких злочинів, корупції, хабарництва, спокійно виходять на роботу і продовжують працювати, так якби нічого не відбулося. Ми не можемо дозволити, щоб корупція, хабарництво процвітало в Коломийській міській раді. Нам шкода, що міський голова належним чином на це не реагує. Тому що не знаю, що їхня каденція закінчується. І їм потрібно відробити ті кошти, які вони потратили на передвиборчу кампанію. До акції долучилися громадські та молодіжні організації. Коломияни, які прийшли підтримати гасла мітингувальників, висловлюються так. Я за їх. Шановна громада. Отак. Так має бути, як вони сказали. А чому? Бо несправедливість, коли ми йде. Страшенно. Одні взятки, одні бандитизм. Одна влада, одні забрали в мене. Виставили в мене ділянка земельна, виставили на аукціон. Ви розумієте, до чого йде? В мене є законні права на цю ділянку, писали газети, ніде, ні одна влада не рішала. Звичайно, що корупція – це дуже погана річ. І, звичайно, тільки через це тут істимо. Тому що хто, як не ми, і хто, як не зараз, зможемо доказати цим людям, що ми варті чогось також. Організатори акції запевняють, боротимуться, поки міський голова не виконає їхні вимоги щодо звільнення із посад Тараса Яворського та Юрія Процюка. Ігор Слюзар наразі ситуацію не коментує, а Тарас Яворський у телефонній розмові з нами запевнив, ніякої вини за собою не відчуває. Вирішальну крапку у цій історії поставить прокуратура. Прокуратурою області проводиться досудове розслідування кримінального провадження за фактом одержання неправомірної вигоди посадовими особами Коломийської міської ради. На даний час проводяться слідчі дії, спрямовані на повне, всебічне та об'єктивне дослідження усіх обставин. Зокрема, під час досудового розслідування кримінального провадження вже допитано у якості свідків близько 50 осіб. Таку ж кількість осіб необхідно допитати в подальшому. Крім цього, проводиться низка експертиз. Рішення по кримінальному провадженню може бути прийнято і буде прийнято після проведення усіх необхідних слідчих дій.